Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Перша леді України Олена Зеленська вразила своїм виглядом столицю моди під час заходу в Парижі. Весь тиждень дружина президента присвятила відрядженню у Франції. Там, серед іншого, вона взяла участь у відкритті в столиці Українського інституту. Зеленська виступила сильною промовою, в якій розкрила історичну важливість культурної взаємодії між країнами. До того ж, тепер в стінах інституту українська культура знайде сильний голос. Якщо спитати нині в багатьох європейців, що вони знають про Україну, не з новин, а з книжок зі сфери культури, яких наших класичних художників, письменників, напевно, це буде складне запитання. Прикро, що світ починає дізнаватися більше про українську культуру і наш внесок у світовий здобуток лише через російський напад. Але добре, що таки дізнається, бо наша культура доводить. Ми є завжди були й будемо, хоч би як хотіла та хоче привласнити нас знову імперія, заявила перша леді на відкритті Представництво Українського інституту в Парижі. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Для офіційного заходу Олена Зеленська обрала Total Black Look – подовжений жакет Кімоно на запах із атласними зав'язками, штани палацу і замшеві туфлічовники. З прикраси на першій леді були лише сережки від Гуня Project та обручка. Під час заходу було підписано меморандум між Українським інститутом та університетом Сорбони. Це шлях до українських студій. Лекції вивчення україністики в цьому легендарному закладі, додала Олена. Нагадаємо, що Олена Зеленська у межах свого робочого візиту до Франції відвідала університет Сорбона, де зустрілася з студентами, зокрема українськими. Вони поговорили про те, чи може агресія стати нормою міжнародних відносин, та про критичне мислення як силу, яка протистоїть тиранії. Там Перша леді з'явилася у діловому сірому костюмі, який складався із жакета і штанів палацу, та у темно-смарагдовій сорочці. Взута вона була в. В чорні туфлі на шпильках. Свій образ Олена доповнила акуратною кладкою з локонами, ніжним макіяжем і золотими сережками. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Почуємось.